хотілося довести до Смілянова важливу інформацію. Трошки вибачаємося, що може не так оперативно вийшло, як хотілося б, але всі залежні від певних дій, робіт різних служб, тому ці роботи зайняли добу. Але хочу сказати, що у нас є позитивна новина. У нас такого результату, як в Кам'янці, не буде очікувати. Тобто дані сім'ї, які взяли повністю всі аналізи на ПЛР-тестування, а також круг контактування, хто контактував з даною родиною, у всіх прийшли результати на сьогоднішній день негативні. Це біля 20 проб біологічної речовини відправлено до Черкаського лабораторного центру. Ми отримали результат, де нас повідомили, що негативні всі виявлення. Тому, в першу чергу, хочу би сказати вдячність даній цій родині, що вони відповідально віднеслися до даної ситуації, були на карантину, не спілкувалися ні з ким. Ми бачимо навіть по під розслідування, яке проводилося епідеміологами та лабораторним центром, що перші контактні люди, які з нею контактували, навіть не мають ознак інфікування COVID-19. Всі контактні особи були перевірені зі слів даних людей, і на сьогоднішній день можна з чіткістю сказати, що розповсюдження від даної точки знаходження COVID-19 не відбудеться. Станом на сьогодні у нас тільки єдиний випадок підтверджений – це по жінці, яка попередньо надавалася інформація, більше підтверджених немає. Ми надалі продовжуємо медична бригада відбирати біологічний матеріал на тестування ПЛР-тестами, відправляти на Черкаську область. І будемо постійно реагувати миттєво для розповсюдження даного інфікування і COVID-19. Тому дякую всім і бажаю здоров'я. Також хотів би висловити вдячність усім підприємцям, людям, громадянам міста Сміли, які долучилися до спільної боротьби з COVID-19, які на сьогоднішній день постійно надають допомогу. Тому дуже вам вдячний. Я гадаю, що разом у нас все вийде і ми проживемо цей етап достойно.